відмовився від нового штабу. Про це, а також про епідситуацію загалом в Україні буду говорити з Михайлом Росадою, генеральним директором Центру громадського здоров'я. Я вас вітаю, пане Михайле, слава Україні! Героям слава, добрий день. Отже, розкажіть нам, що відомо на тепер про новий штам коронавірусу, які його особливості, чим він небезпечний? Якщо коротко, я б сказав би, що новий штам коронавірусу – це підвид відомого вірусу ковід-омікрон. Він відрізняється дещо видозміненою структурою. Він, можливо, трошки більш контагіозніший, заразніший, скажімо так. Але клінічна картина, що спостерігається внаслідок захворювання на нього, навіть дещо м'якша, ніж минулі роки від звичайного штаму ковід. Симптоми, ознаки захворювання всі ті самі, що й, скажімо так, при будь-якому гострому респіраторному захворюванні: температура, слабкість, кашель. От, в принципі, більш ніяких особливостей у цього штаму немає. Ну, крім того, що, знову ж таки, найбільш вразлива група для нього – літні люди, люди з хронічними захворюваннями. І, безперечно, більше ризик захворіти мають люди, які не щеплені раніше від ковіду. Тому зразу хочу нагадати, що зараз найкращий час для того, щоб розпочати щеплення. Вакцини більш ніж достатньо, і можна зарані уберегтися від захворювання, щепившись, не очікуючи хвороби. Пане Михайло, от щодо симптомів, я вас послухала, тобто відрізнити від застуди, в принципі, неможливо без тесту. Абсолютно вірно, тому що клінічні ознаки не відрізняються від багатьох гострих респіраторних інфекцій. А якщо говорити загалом про коронавірус, от які зараз темпи його поширення в Україні? Розкажіть, що там статистика каже? Статистика каже, що темпи за останні тижні зросли, хоча перше півріччя цього року відрізнялося тим, що рівень захворюваності на ковід був 4,5 рази менший в порівнянні з таким же періодом минулого року. Темпи зросли, і не тут є, скажімо, особливості самого штаму. Але також потрібно врахувати, що спрацювала висока температура, що трошки парадоксально, оскільки велика кількість людей перебувала в закритих приміщеннях, де працювали кондиціонери, обміну повітря не відбувалось. І оця скупченість людей в закритих приміщеннях також привела до зростання рівня захворюваності на ковід. І потрібно відмітити, що менше за всіх вражена група дитяча з 5 до 17 років, тобто діти, які знаходяться зараз на канікулах. А найбільша концентрація серед захворілих – це саме люди працездатного віку 30-60 років, ну і, відповідно, літні люди. Тобто ми закликаємо наших глядачів, з одного боку, з енергоощадності не вмикати кондиціонери, а тут ви теж можете порадити, так? Тому що вони якраз і наражають на небезпеку. Я завжди раджу дихати свіжим повітрям, так. А як часто ви закликаєте вакцинуватися? Якраз зараз гарний період підходить. От як часто треба вакцинуватися проти коронавірусу? І взагалі, от якщо до того, от під час 20-21 рік вже вакцинувався, чи потрібно це робити регулярно? Дякую за таке доречне запитання. Дійсно, люди, які вже щеплені, їм бажано зараз отримати одну бустерну дозу вакцини. Цього буде достатньо, власне, на весь епідсезон, тобто на найближчий, скажімо, рік. Особи, які не щеплені, вони повинні звернутися до лікаря або в пункти щеплень, і їм також зроблять щеплення. Зараз схема набагато більше скорочена. Там можна обійтись одною чи максимум там двома дозами вакцини. Якщо це буде необхідно, там ще має особливості різні види вакцини. До речі, вакцини більш ніж достатньо. Достатньо для всіх, хто бажає і отримати бустерну дозу, і вперше щепитись від коронавірусу. Також було б доречним потихеньку починати щеплення проти грипу, оскільки десь через там кілька тижнів починається, так би мовити, календарний підсезон. Тому запрошуємо. Вакцини достатньо, медики готові. Ну і не і лише про коронавірус, з вашої практики. От які зараз віруси та інфекції у літній період фіксують найчастіше? І якщо дійсно пов'язувати з такою аномальною спекою? Як правило, літні, так би мовити, сезонні інфекції – це здебільшого інфекції кишкові. От, тобто всі там види кишкових інфекцій, гастроентероколіти, сальмонельози, шигельози та інші класичні, скажімо, для даного періоду інфекції. По-перше, по-друге,
Трошки погано спрацювало відключення електроенергії, коли не було можливості, що все холодильне обладнання, заходи громадського харчування в магазинах продовольчих працювало. Тому це саме сприяло порушенню зберігання певних видів страв, продуктів і таким чином негативно впливало на рівень захворюваності на кишкові інфекції. Але це інфекція, яким легко запобігти дотриманням правил особистої гігієни та уважно слідкуючи за тим, що ви їсте. Але, як правило, це гострі кишкові інфекції і ще ряд інфекцій, так званих антропозоонозів, тобто коли люди виходять на природу, там укуси кліщів чи укуси комарів, теж є ряд інфекцій, які характерні для літнього періоду, на період активної діяльності комах, переносники цих хвороб. Я так розумію, що вони дуже активні цього літа, тому що через спеку, чи я помиляюсь? Вони в міру активні, не більше, ніж їм потрібно бути активним цей сезон. І осінь вже менш ніж за місяць. Хочу вас розпитати, от в наших реаліях, так, тої ж відсутності електроенергії, якщо влітку, то це можуть бути кишкові інфекції, так, а взимку, там, восени, це може сприяти, я так розумію, і захворюваності на грип, на застуди. Які поради дасте? Найперша порада наперед, поки гарна погода, поки тепло, поки люди гуляють на свіжому повітрі і немає скупчення в закритих приміщеннях, найперша порада – щеплення проти ковіду, щеплення проти грипу. І основне, зараз проводяться додаткові заходи з імунізації населення проти дифтерії, правця, кашлюку. Для дітей кашлюк, для дорослих тільки дифтерія і правець. Велика проводиться кампанія, ми також запрошуємо всіх дорослих раз на 10 років ревакцинація. Всі, хто не щеплений або невідомий вакцинальний статус, запрошуємо до лікарів, до поліклінік, проведуть їм щеплення. І це дуже також корисна, скажімо так, щеплювальна кампанія, яка допоможе підняти рівень кількості імунного населення і допоможе запобігти виникненню не самих приємних спалахів чи захворювань для населення. Тому запрошуємо до лікарів отримувати вакцинацію. Вакцина сучасна, доступна, в достатній кількості. Просимо, звертайтесь. Пане Михайло, я дякую за вашу розповідь і участь в нашому ефірі. Будьте здорові. Це був Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я.